Вітаю, друзі! Ну що, ситуація навколо мудрої стає все цікавіше і цікавіше, ба більше того, всі ознаки того, що не все так погано, як нам здавалося, і не все так добре, як сподіваються в Офісі Президента. І почнемо з того, що є застава за мудру. Не дуже мудрена застава, і невелика, до речі. Застава за мудру 20 мільйонів гривень, а за Микитися 30 мільйонів гривень. І суспільство доволі обурене цими сумами застави і кажуть, що ці суми легко внести. Поясню. По-перше, це говорить про деякі цікаві моменти, а саме про співпрацю з антикорупційними органами. Хочете доказів? Дивіться. Перше, про те, що мудра пішла на угоду і з НАБУ і САП, і зробила це доволі мудро, почали казати ще минулу п'ятницю. Всіх позакривали, а мудру відпустили до понеділка. Це такий крок лояльності, щоб вона побачила, що може бути по-доброму. По-друге, коли просили заставу за Єрмака, Галущенка та інших представників цього незаконного злочинного групування, доволі організованого під назвою «Династія», то тоді вимагали сотні мільйонів гривень. І суд погоджувався. Так, не на всю суму, але погоджувався. Але тут вимагали 150, а дали 20. Це говорить про те, і, до речі, САП, а прокурори САП саме і були тим обвинуваченням, нічого проти не казали. Кажуть, окей, суд так вирішив, європейська практика. Так от, ці суми говорять про одне. Так показують, що людину можна випустити з-під варти за невелику суму. Так, для них це невелика сума, поясню. 20-30 мільйонів, якщо вони там мільярди йшли, і півмільярди, і все інше. Так от, щоб вона і далі співпрацювала зі слідством. А якщо що, то можна завжди змінити умови. Бо знайдуться нові підозри, ще що, і це всі розуміють. Тому в мене є припущення, що та інформація, яку обговорюють в Офісі Президента, що мудра готова йти на співпрацю, а може навіть вже пішла на угоду зі слідством, мають підґрунтя. Ба більше того, чому сума ще невелика, кажуть, бо є європейська практика, бо це можливість внести заставу саме з Європи. Я не проти того, щоб у корупціонерів застави не брали, але європейці вимагають і кажуть, дивіться, ви повинні йти шляхом європейців. На жаль, корупціонери тільки не готові йти шляхом європейців. Питання навіть не в тому, що застава лише 20 мільйонів. Це якраз мене не дивує. Дивує те, що у нас є ще ідіоти, які вважають, що Зеленський не знав, чим займалась мудра. Ага. Це вона сама зраночку прокинулась і прийняла рішення. Буду сьогодні вносити заставу за Галущенка, а ще візьму під контроль у цей банк, Сенсбанк, а ще візьму готівку у Міндіча. Хтось в це вірить, з'ясувалося, що такі ідіоти у нас є. Але давайте по черзі. Це лайно. Зеленський про все знав, бо він не міг не знати, і коли вона каже, що там їй надали наказ, а президент тупотить ножками, це чому він тупотить ножками? Що в нього животик болить? Чи в нього нема настрою? Чи все ж таки вона не могла дуже швидко впоратись з поставленою завданням? Тому це окрема історія. Але коли ми все це дізнаємось, то відкривається і чорна бухгалтерія Офісу Президента. Бо коли НАБУ повідомляє, що заступниця голови Офісу Президента Ірина Мудра отримувала щомісяця ще й 30 тисяч доларів доплати готівкою, то це підіймає питання. По-перше, а за що вона їх отримала? За які поставлені перед нею завдання? Бо це не зарплата в Офісі. Це ті ж самі конверти, які давали депутатам, про які всі знають. За що саме? За, може, призначення когось лояльного, може, просування якихось темочок або схемочок? Тут треба розбиратися. Або призначила когось, хто був потрібен комусь. Відповідь на це ми маємо отримати, бо не просто так їй платили ці 30 тисяч. Або НАБУ невже помилилося. Далі, звідки бралася ця готівка в доларах? До речі, так само звідки брали гроші на те, щоб платити слугам народу. Запитань вже так багато, що, мабуть, час на них відповідати. Але цікаво ще одне. А хто ще в Офісі Президента, окрім Мудрої, отримував та за що саме ці доплати? Хто, скільки
І за що? Бо, наприклад, той самий Міша Подоляк вже скільки років працює на Офіс Президента як альтруїст, без зарплатні, і не отримує за це офіційно жодної копійки. Або, мабуть, в цьому випадку треба казати жодного центу. Дивлячись на Мудру, можна зрозуміти, що можна не отримувати багато чого офіційно, а потім ламати собі голову, як декларувати діамант на 4 карати, який в тебе є. Бо на плівках є саме це, як вона запитує у Микитася, як це зробити. Ще цікаво, цих Лещенка, Власюк та Мілованов, яких притулили до наглядових рад, до речі, Власюка, це заступника і там представника Зеленського по санкційній політиці, якраз Сенсбанк притулили. Ой, як дивно, так? Цікаво. І він нічого не бачив. Так от, їх притулили до наглядових рад, а доплати готівкою в доларах вони теж мали, як Мудра. Чи це інше? Питань про мафію стає все більше. Єдине, що зрозуміло, що на країну всій цій камарільї покласти те, чим Вова грав на роялі. І це, до речі, вже зрозуміло. А ще завдяки прокурорам САП стало відомо, що Міндіч передавав готівку екс-заступниці Офісу Президента Мудрій для внесення застави за екс-міністра Галущенка. Міндіч, на якого накладені санкції разом з Цукерманом, передавав гроші в Україні з Ізраїлю. Я вибачаюсь, це ще не мафія? А що це? Ба більше того, цікаво, чи так само, як двушечку на Москву передавали з Києва люди Цукермана, так само передавали з Ізраїлю до Києва? Запитань так багато. І я ж кажу, що це організоване злочинне групування, яке тримає в полоні державу, а санкції на Міндіча – це імітація бурхливої діяльності для відволікання уваги. Бо всі розуміють, якщо Міндіч спілкувався з Мудрою, то це було 100% погоджено з Зеленським. І це лежить на поверхні. І це всі розуміють. До речі, коли сам Зеленський імітує розумову недостатність і каже, що він нічого не знав про корупцію Офісу Президента, а антикорупційні органи не мають до нього питань, то це говорить про два моменти. Перше, він не буде нічого змінювати, бо його все влаштовує і його далі ніхто не буде запитувати. Він під імунітетом, як президент. Його не можуть нічого з йому зробити, проводити по ньому якісь слідчі дії, заборонено законом. Так у нас виписаний закон. Дебільний закон, але так він виписаний. І тому він може робити все, що завгодно. А корупція і доплати підлеглим в Офісі Президента, як це було з Мудрою, нікуди не зникнуть. Друге, розуміючи, що він буде відповідати за все, що скоїв, або що коїли згідно його наказам, або вказівкам, або рішенням, наприклад, накладання санкцій на громадянина України було ініційовано саме Зеленським. І це було його рішення. І тому відповідати за це будуть ті люди, які виконували його команди, але вони будуть показувати, хто саме це дав цей наказ. А це вже використання службового положення в особистих інтересах. І це. Так от, Зеленський зробить все можливе, що залежить від нього, щоб не змінити статус президента України на статус фігуранта справ НАБУ і САП. Йому не потрібні перемоги України та кінець війни, бо тоді закінчиться можливість мовчати про те, хто такий Вова, для якого будують дім в династії поряд з будинками Єрмака, Міндіч, Чернишова, а з'явиться необхідність давати покази слідчим. Ну і, до речі, треба буде визнати, що Зеленський дав команду Мудрій говорити з Міндічем. Це настільки цинічно, що мене навіть це все ж таки здивувало. Бо це взагалі ницість, те, що відбувається. Зеленський відверто вже не спроможний бути президентом, бо він не може досягнути результату, його оточення тотально замішано в корупції, майже всі успішні менеджери, всі успішні менеджери отримали підозри в корупції, а він нічого не знав. І тут варіант, або він лошара, що це відбувається, він нічого не знає, або він в темі і в долі. І тоді питання, хто ж він тоді? Очільник цієї мафії? Але єдине, що так буде не завжди. І Вова це дуже добре розуміє. Тому перелякано боїться, пішла на угоду вона зі слідством, Мудра, чи ні. І оце дуже важливий момент. Слідкуйте уважно за ефірами, я буду про це розповідати. Дякую, що подивилися, підписалися, поставили вподобайки, прокоментували, поширили відео. І окрема подяка, що не забули
підтримати канал. А так само важливо підтримувати Збройні Сили України. Донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо ЗСУ – це запорука того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємося всі навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.